Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі за Геннадієм Виноградовим. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі. А в Україні будемо говорити прямо зараз із Олегом Саакяном. Я вітаю вас, пане Олег. Мої вітання, раді бачити і чути. І ми раді бачити вас. Слухайте, я вам навіть питання не кидав, бо ви на протязі тижня, у вас особистий марафон. Я так розумію, бо на протязі тижня майже про всі питання, ну вони виникали на протязі тижня, ви про них говорили у вівторок та у четвер, поки інші пишуть. Це я нагадую телеглядачам, це така креативна, креативність. Да, можливість, заходьте, дійсно, там цікаво, пишіть, пан Олег відповідає все, що знає. Так, слухайте, давайте що? З найгарячішого. Я так сьогодні питав у військового експерта, у пана Владислава Селезньова, що чим там ці закінчаться тайванські маневри. Ну, він не дуже вірить, що вони ось до червня, як там пишуть, закінчаться якимось вторгненням. Що ви думаєте? Я так само розділяю цю думку. Звісно, ризики завжди існують, тому що коли відбуваються такі навчання провокативні, то ясно, що щось може піти не так, або навпаки може відкритися якесь вікно можливостей, яким хоче скористатися. Власне, для того вони і проводяться, щоб провокувати і демонструвати свою рішучість. Але шанси на те, що це переросте, чи ризики в повномасштабну війну і в операцію по захопленню Тайваню, наразі вони, як на мене, достатньо низькі. У Китаї недостатньо ані сили, ні спроможності для цього. Геополітичний контекст є несприятливим для подібної операції, тому я не очікував би цього. Звісно, що Китай таким чином намагається продемонструвати зуби на Захід. Ясно, що це елемент ширшого протистояння Тихоокеанському регіоні. Зокрема, от цікаво, як Орбан вже розродився в заявами стосовно перегляду можливостей Угорщини приймати участь в операціях НАТО поза Угорщиною і, власне, як це обґрунтувати, юридичну позицію, того що це вже гра не в інтересах Росії, як хтось подумав, хоча, безумовно, це з подвійною касою продукт, який продається одразу в обидві столиці, в Москву і в Пекін. Але, перш за все, це крок демонстрації того, що Угорщина буде створювати і прецеденти всередині НАТО, і вибудовувати зараз юридичну позицію для того, щоб можна було, якщо не блокувати рішення, наприклад, по залученню НАТО в Тихоокеанському регіоні, то для того, щоб саботувати підготовку і взагалі кроки по нарощуванню активності там. Візит Сі Цзіньпіна до Парижа став можливим після того, як Макрон заблокував відкриття офісу НАТО в Токіо. І, власне, це був реверанс в бік Пекіна для того, щоб продемонструвати готовність до діалогу, до того, що Пекін мінімізує свою участь і не допомагає Росії, виступає конструктивною силою в завершенні російсько-української війни, тоді Європа готова не грати разом зі Сполученими Штатами, не допомагати їм в Тихоокеанському регіоні по створенню коаліції стримування Китаю. От, судячи з усього, зараз Китай вирішив зіграти на підвищення ставок. І паралельно з маневрами біля Тайваню випустили і Орбана з його суперечливими заявами. А я все чекав, думаю, бо я пам'ятаю зустріч, там вже ж була у Сі Цзіньпіня. Він десь в Сербію, да, чи куди там, і з Орбаном, от вони були зустрічі. От я чекав якоїсь, думаю, навіщо йому Орбан, ну щось повинно статися найближчим часом. Ну, я пам'ятаю, хтось сказав, що ні, це про там співпрацю, такої, та яка співпраця. От якраз зараз, наприклад, цей полетів Путін до Лукашенка. Я чекаю якусь маячню. Ну, от особисто приїхав до нього. Як це відбувається? Особиста зустріч, ти зробиш те, що я тобі кажу, то йому киває гривою, все, ну зробить, окей, полетів до себе. Ну, якась така маячня. Я не думаю, що це якесь гастрольне турне в нього, просто так заїхав після Сі Цзіньпіна. До нього. І так чи інакше, я бачу цю Гойда, операція Гойда НАТО, вона от з різних боків почалася. І там оця демаркація в Прибалтиці. Мені тако, там фальшстарт з одного боку, а з іншого боку, якщо оці пазлики докупи складати, то якась вже малюнок якийсь проглядає. От що ви думаєте, це до цієї Гойди, оця демаркація? Це в цілому Російська Федерація зараз це нарощення провокативних дій по всім точкам їх присутності для того, щоб створити враження тотальної домінування Росії, її могутності, сили, і відповідно бійтеся всі, тріпіщіть і давайте з нами домовлятися. Ми про це з вами говорили вже багато разів, і власне в цьому розрізі і поїздка до Мінська, це такий крок в продовження
залякування Заходу тим, що можуть відбутися воєнні провокації або в бік Польщі, або в бік Балтійських країн. І цивільні, пане Олег, я чекаю цивільних провокацій, на дворі потепліло, що це, про що це говорить? Пам'ятаєте цих на велосипедах? Мігранти. Мігранти, так, от зараз я чекаю на атаку, а там Польща чекає, Литва також чекає на атаку велику, тому я не знаю, чи пов'язаний візит з цим, але я найближчим часом чекаю цієї історії. Я би, скоріше, говорив би зараз не про мігрантську кризу, провокування її, це постійно в наборі Росії, це може бути, ви праві, абсолютно будь-який момент, але про можливості певних мілітарних провокацій, а-ля «зелені чоловічки», а-ля якісь невизначеності на прикордоні, десь хтось щось постріляв і звинуватити в тому, що, як пам'ятаєте, а-ля гвинтокрил залетів на територію Білорусі, ну щось подібне. Власне, от такі от речі, я думаю, що найближчим часом, особливо в контексті навчань, можуть відбуватися. І зміна головкома в Білорусі нещодавно, зміна більш пролукашенківського, більш ліберального військового, наразі на більш кондового і московсько орієнтованого. І, власне, в цьому розрізі Путін тепер приїжджає. Ну, демонстрація того, що вони встановлюють більше контроль над Білорусією і над воєнною вертикалью, яка зберігала ще певний рівень автономності. І переговори з Лукашенко, нехай всі думають, про що говорили. Може, про те, як застосовувати білоруські війська десь, або, може, як вчиняти ті чи інші провокації. Паралельно з цим Росія проводить цю розвідку боєм без бою, провокацією стосовно одностороннього перегляду морських кордонів з Литвою і Фінляндією. Це, знаєте, така банальна аналогія. Росія взяла і замахнулася кулаком, а потім, подивившись, хто вирішив замахнутися у відповідь, хто поставив руку, щоб прикритися, хтось розвернувся, щоб бігти, хтось почав кричати караул. А Росія взяла її, завела за потилицю і так сказала, там просто почухати голову вирішила. І видалила цей наказ сайту і зробила вигляд, що нічого не відбулося. Паралельно з цим в розширення вони вирішили бої позміщувати на морському кордоні з Естонією. І там трішечки пошаманіли тепер вже активностями. Там нічого не казали, а там де-факто просто взяли і поприбирали маркаційні. І яка реакція? Там естонці вже дійшло до них? Естонці вже заявили, що вони спостерігають за цим процесом, вони все бачать і розцінюють це як провокацію, але зрозуміло, що відкривати вогонь, то що вони в цьому випадку не збираються, оскільки це би фактично було б ескалацією агресії. А де межа? Почекайте. А от це Росія і прощупує. Вони подивилися при публікації цієї інформації, при цих боях. Дивляться, хто як реагує. От які аналітичні доповіді, їх розвідка 100% відслідковує, це лягли на стіл ключовим політикам. Як швидко цю інформацію помітили, як швидко доповіли, яку реакцію видало оборонне відомство, яке спецслужби, яке зовнішньополітичне відомство, як всередині НАТО це розповсюджилось, які країни акцентували увагу на потребі рішучої реакції, почали їх проробляти, які країни навпаки сказали, треба вичекати, хто дав слабину на рівні чиновників чи країн, то що все це зняли в 24-48 годин, а потім зробили вигляд, що нічого не трапилося. Це класичне рефлективне управління і зйом даних. Тому таких історій і раніше траплялося, навіщо російські літаки залітають в повітряні простори західної держави. Або ракети. Ну, з ракетами там трішки складніше. А я б не сказав, це також в рамках, от ви мені прямо відкрили очі. Ну, слухайте, в рамках цієї це гібридна війна і йде гібридна розвідка. Оця от історія, будемо називати її гібридною розвідкою. Ну, вона отака. З ракетами в них поле для можливостей доволі коротке, це прикордонні з Україною держава, Молдова, Польща. А з літаками вони там над Атлантикою літають, залітають Арктика, то що там ширше поле і там виключно, скажімо, розвідувальні цілі з тим, щоб подивитися реакцію, як швидко піднімуть літаки, звідки піднімуть, які екіпажі будуть, скільки відправлять на перехоплення, як швидко виявлять, не виявлять, в яких точках виявляють, яких ні. Ну, тобто там купа всього, це дає змогу зняти широкий пласт інформації, який потім дає змогу краще будувати свої плани і коригувати їх згідно з оновленими даними. Але повернемось, це така вже теорія діяльності оборонних відомств.
повернемося до практики і до того, що це значить наразі. Наразі це говорить про те, що Росія буде продовжувати залякувати можливості розширення театру бойових дій провокаціями і на Балтиці. Судячи з цього, вони обрали тактику тепер лякати там, бо в Чорному морі успіхів особливих нема. Зараз Україна вже формує флот фактично безпілотних апаратів не тільки камікадзе, не тільки розвідувальних, а вже і системами протиповітряної оборони і з системами реактивного залпового вогню. Фактично це тепер будуть вже плавучі гради. Ну, там не зовсім град, направду, журналісти, які написали град, мені здається, вони дещо спростили для того, щоб було зрозуміло. Так, це а-ля град, але це скоріше нари або російської НУРСи, некеровані авіаційні ракети. Це фактично той самий град, схоже, але ну, трішечки інакше. Все-таки град поставити на безпілотник, воно дещо інакше принцип роботи. А от ракети для некеровані авіаційні ракети, реактивні боєприпаси за радянською номенклатурою, там, давайте так, підійдемо на півкроку назад. Не так давно була інформація, що в Канаді дуже багато таких ракет залишилося, які треба списувати або треба модернізовувати. І, власне, я би зв'язав би ці дві новини, що в Україні починають використовувати, зокрема, для встановлення на безпілотних морських апаратах подібні некеровані ракети, а по приємному збігу обставин в Канаді є достатньо багато таких ракет, які не знають, куди діти. Так от, секонд-хенд. В Чорному морі у росіян позиції доволі погані, і їм нічого зараз запропонувати як перемоги, а от потролити в Балтійському морі і попрощупувати там нерішучість західні країни, вони точно можуть. Таким чином демонструвати своєму суспільству, що вони все ще морська держава і мають змоги флотської честі і доблесті і агресування на морі. Але і з іншого боку скористатися слабкостями і нерішучістю низки західних держав, коли мова заходить про них. Бо з Україною в оці, знаєте, відведення очей, або хто перший кліпне, хто перший зверне, з Україною грати складно. Виявилося, що больовий поріг у українців значно вище, ніж у росіян. І російська система не здатна з Україною грати в безкінечне підвищення ставок. Але вони намагаються. Намагаються, вони інакше не вміють. Вони завжди брали це, перепрошую, брали на фронт. Так само, як і робив це Гітлер свого часу. І в Гітлера вдалося, а в Путіна ні, тому що у Гітлера була Чехословаччина. Я згоден, до речі, я дивився ваш вчорашній ефір, я згоден, я думаю, що також потрібно рахувати з Чехословакії. От може там щось ще раніше були якісь історії, ну це з такого, що я пам'ятаю яскраво, це дійсно там, ну просто мені, ну з Польщі всі рахують, а як себе відчувають чи Чехословакії у цей момент. А я запитаю, у мене є товариш, він там вже років 5-7 живе у Чехії, я запитаю у нього, як вони, от мені цікаво особисто, оцю сприймають оцю історію, дам йому завдання, запитаю людей у місцевих, коли почалася Друга світова, і потім вам скажу, що вони будуть відповідати. Цікаво, як вони від чого рахують. Це важливо. Слухайте, окей, а оцю історію з Британією і заявою стосовно Китаю, що ви думаєте, це такий хитрий хід, щоб затягнути їх на цей, на швейцарську конференцію? Чи просто... Не стільки, щоб затягнути, скільки не дати їм змоги нарощувати підтримку Росії. Якщо б вони поїхали б на саміт миру, я певен, що зараз би таких заяв би не робилося б. Навіть якщо б запілінгували якісь можливі пропрацьовування Китаєм постачання зброї до Росії, то по неформальних, негласних каналах би передало би, що ми все бачимо і не дракуємо. Бо будуть введені санкції, і ми це опублікуємо. Але оскільки зараз вийшло публічне поле заявами, що або найближчим часом, або вже відбулося, і ми опублікуємо дані, але не публікують їх одразу і заявляють, що можливо, ага, то наступна заява може бути, що під цим тиском Китай відмовився від цих планів. Або просто навіть забути на певний час, а потім, коли журналісти запитають, сказати, а поставки були відкладені, або не відбулися. Китай зайняв відповідальну позицію, наприклад. Мудрість немає меж. Це елемент тиску. Зараз цей елемент тиску з'являється через те, що Китай не хоче визначатися, бо участь в саміті миру – це потреба для Китаю зайняти певну роль. Або він в таборі Росії, або він в таборі нейтральних держав.
Нейтральні держави, окей, певна економічна співпраця може бути в обидва боки, ключове тут в обидва боки. Має бути не сприяння російській агресії проти України, і це важливо. Має бути купа різних інших аспектів, які дають змогу вивести політику за рамки економіки, економіка а-ля окремо, а політика окремо. Відмороженість від війни зі збереженням при цьому взаємовключеності економічної. Але тоді треба відмовитись від підтримки Росії, від просування її наративів, від підтримки її продукції подвійного призначення тощо. І от саміт миру – це один з таких кроків, який мав би продемонструвати, що Китай ближче, скоріше до нейтральних держав, ніж до Росії, і далі працювати над механізмом ядерної безпеки, продовольчої безпеки. Що навіть не торкаючись, наприклад, притягнення до відповідальності Росії, архітектура формул миру, вона дозволяє ті питання, які є дратівливими для країн, вивести за скобки для окремо. Але в них така кількість людей в країні, що вони не знайдуть декілька людей, щоб перевислати на цю конференцію, там Лі Хуей чи хто ще інший. Ну це жарт жартом, але ще раз скажу, китайці грають в го. Вони не втрачають свої фішечки, вони обіймають, вони розповсюджуються, вони займають площини будь-які. Тому я не знаю, ну, пропустити таку історію Швейцарії і не зробити спробу зайняти і ці фішечки, ну це, ну, я не знаю, ну це якась маячня була. Проблема Китаю в тому, що в Індії фішечок більше. А Індія на саміті миру вже буде присутня. І відповідно це куди більш підходячий суб'єкт для того, щоб говорити від імені глобального півдня. Бо Індія дійсно займає нейтральну позицію і не допомагає ні Україні, ні Росії. Вони ведуть торгівельні відносини, вони геополітичну позицію відстороненості займають. Але, тим не менш, вони не є частиною проблеми, на відміну від Китаю. А Китай в багатьох питаннях є частиною проблеми. І хоч ми беремо геополітичний розріз, хоч розріз виключно російсько-української війни, театру бойових дій, хоч ми підемо просто локально по Європі. І в цьому розрізі ясно, що Китай, не приймаючи участь в формулі миру, вони передають пальму першості говорити від, як люблять казати в Москві, глобального більшинства Індії. Куди вже глобальніше і куди вже більше більшинство, ніж... Так. Ну, так чи інакше, економічну роль Китаю всі розуміють, поки ніякого зміни балансу повністю не відбулося. Йдуть процеси, ну, вони йдуть. Вони, я спостерігаю, йдуть, виходять компанії, переміщуються цехи, будуються підприємства. Я уважно споглядаю на цю історію. І, ну, я не знаю, щоб це не закінчилося потім конфліктом Китаю і Індії. Десь там у них там є спільні кордони, розумієте, якраз ця історія. Але поки я бачу, що Китай впливає на цю історію через Близький Схід, не даючи побудувати оцю логістику. Там буде, поки буде там небезпека, там ніяка логістика так не буде побудована. Там оці хусити, чи хто там, оці пірати, шмірати, оця вся історія, ти спробуй ще побудуй в такій ситуації. Ну і отут у нас. Окей. Про цю, от єдине, що цікаво мені про цю конференцію, слухайте, там поменшало країн. Було 100 чимось, зараз десь біля 50, але я розумію, ця цифра плаваюча, цікаво. А коли там буде якась чи дата, в яку ось ми будемо дізнаватися точно, хто приїде на бал? Ні, точно ми не дізнаємось до останнього моменту. Певні країни будуть тягнути до самого кінця і приймати рішення ледь вже не перший день саміту, визначаючи як мінімум рівень присутності. З приводу держав, їх більше сотні і не було. Розіслано запрошень на всі країни, зрозуміло, що які на сьогоднішній день є визнаними, існують і є членами ООН, але як і міжнародні організації, до речі. Але реалістична цифра, яка обговорювалася, яка буде успіхом, це 80 країн. 80 плюс, взагалі було б чудово. Якщо до сотні дійде, ну тоді можна сказати, що це просто програма зірочкою. Але реалістично і хороший результат – це 80 країн. Важливо, щоб це не було 50 країн. Тому що 50 країн – це формат Рамштайну. І, відповідно, важливо не допустити ситуації, коли на саміт миру збираються рівно всі ті самі країни, які підтримують нас мілітарно. І тоді, Росія, Китай, хто завгодно виходить, каже, так, слухайте, це просто коаліція підтримки України тепер зустрілася, як їм ногами бити Росію, як їм домовитися про те, як примушувати Росію.
А якщо там буде присутня ще і частина глобального півдня, якщо це вийде за рамки Рамштайну, то тоді це вже вища легітимність, і тоді це вже нарощення кількості країн, які нехай і не підтримують Україну, я розумів, але вони підтримують статті і принципи статуту ООН, який говорить про територіальну цілісність, повагу до суверенітету, про ненасильницьке вирішення конфліктів і багато інших речей, які можна прочитати там в статуті як цінності, як принципи, на яких він базується. А це нас цілком собі задовольняє. Вони можуть не любити Україну, але вони не хочуть, щоб їх кордони переділяли. Вони не хочуть, щоб на них ядерну бомбу скинули, або щоб їх залишили голодними через те, що будуть блокувати торгівлю, від якої вони залежні економічно або просто продовольчо. Нам достатньо цього. Ми не вимагаємо симпатії до нас, але ми вимагаємо відповідальної позиції по відношенню до майбутнього людства і світу. А ще знаєте, що мені хочеться? У нас вже от третій рік активних бойових дій, і мені хочеться, щоб у нас нарешті з'явилися офіційні союзники. Розумієте? Офіційні союзники. Не партнери, не друзі, не ті, хто співчуває, не ті, хто занепокоєний, а конкретні союзники. Ну, вже потрібно так, що якось так означитися в цій ситуації. Я маю надію, що може там хоч якісь натяки на цю історію будуть, якісь папери, там щось підпишуть, чи що. Я не знаю. Багато хто каже, що не покладає зусиль на цю історію, так чи інакше. Це тільки вивіска великого шляху, на який можна стати в цей перемовний трек. Що це, але хоча б вивіска. Так. Мені хочеться ще раз, щоб у нашої з вами країни з'явилися офіційні союзники, щоб там Німеччина не казала, знаєте, мені так не сподобалося. Я вам серйозно скажу, мене аж курвило це слово, це таке, а ви нам не союзники? Як так? Ви розумієте про що? Тут небезпека, вся ця історія свободи, шмободи, захист Європи. Ну, я от чекаю на цю історію. Тоді хтось там задумається з іншого боку, що ага, вже з'явилися і такі історії. Бо вони також дивляться, розумієте? Вони також дивляться, що і постійно дорікають на цьому. Вони кажуть, вас обманюють, вони з вами граються, ні, у вас нема союзників. Мені хочеться, щоб ця ситуація нарешті змінилася. Окей, слухайте, донат з нашого президента. Ну, слухайте, я хочу зрозуміти, це другий термін Зеленського чи ще перший? Як воно буде рахуватися? Це перший термін, і згідно з Конституцією так і продовжиться. Ага. А в Конституції в нас сказано, обирається на строк 5 років, не на термін 5 років. Термін може тривати менше 5 років або більше, бо всі акцентують увагу на пересидженні терміну в 5 років. І в нас був випадок з Кучмою, наприклад, коли оголошувався третій тур, коли він не був в кріслі президента довше, ніж 5 років календарних. Але всі забувають про те, що всі інші президенти в Україні сиділи в кріслі менше, ніж 5 календарних років. Так що кожен з них мав казати, почекайте, з інаугурацією, в мене тут ще місяць залишився, в мене ще 20 днів президентства залишилось, або 50 днів. Бо формально, якщо це 5 років, і от на наступний день через 5 років завершується повноваження, то тоді вони і не на день раніше мали би завершуватися. Але ж ну, ні. Так. Конституція тут чітка і пряма. Повноваження президента, його термін перебування на посаді завершується в день набуття інаугурації, набуття повноважень новообраним президентом. Будь-то раніше 5 років, чи будь-то пізніше 5 років. Угу. Обирається на 5 років, а в кріслі сидить до моменту, поки вступив повноваження новий президент. Тому, власне, це перша каденція президента Зеленського, угу. Але строк 5 років. А от там цікавинка друга в Конституції. Може обиратися не більше, ніж на 2 строки. Не на 2 терміни, не 2 рази, а на 2 строки. А строк 5. Відповідно, тут з'являється вже поле для дійсно трактування Конституції з боку Конституційного суду. Скільки це ці 2 строки? Чи другий раз президент Зеленський зможе також балотуватися, наприклад, але знаходитись в кріслі 3 роки? То щоб добрати цей строк в 2 рази по 5 років, чи якась інша модальність, чи це буде вважатися як перший строк. І президент Зеленського в його заяві, власне, до цього зробили комунікаційний місточок. Коли Зеленський сказав, що його 5 років не завершилися. Ага.
І саме оце формулювання 5 років не завершилося. Не знаю, чи це була свідома історія, чи ні, але мені, як я думав, що це метафора. Яка звертає увагу на такі дрібнички, я побачив тут не тільки метафору або ефемізм, або красиву високопарну фразу, але я побачив те, що в команді президента Зеленського може трактувати перший термін як перший термін і ці 5 років, власне, як одну каденцію, тим самим залишаючи для себе вікно можливостей балотуватися на другий термін. І говорять про те, що ні, це от не лічильник часу пішов, а це лише перша каденція. Але друга, вона може ще настати. Ну, подивимось, в будь-якому разі, яке рішення. А з чим? Слухайте, а з чим балотуватися? Ну, ви ж, от, ви ж уважно споглядаєте за минулими цими процесами. Ну, коли, ну, логіка ж процесів яка. Я там, якщо я новий кандидат, я можу обіцяти все, що завгодно, мене ніхто не знає, так? Да? Все для всіх, там, за все добре, проти все. А другий раз? Ну, слухай, ну тебе ж, якщо не люди, то опоненти запитають, ну, а, хлопче, а минулого разу давай пройдемося по тому, що відкриємо твою програму. І що? З чим йти? Я навіть не стверджував би, що президент Зеленський збирається йти на другий термін. І логіка історичного процесу, і логіка його персональна підказують, що, можливо, він не піде на другий термін, але вмається його поведінки, його заяв. Але те, що вікно таке залишає команда президентська, команда, це для мене очевидно. Можливо, і сам президент Зеленський залишає. І я вам можу сказати навіть аргумент, чому його вигідно залишати, навіть якщо, можливо, внутрішньо прийнято рішення не балотуватися. Тому що як тільки президент заявляє, що це його останній строк, і далі він не буде йти, то з цього моменту починаються деструктивні процеси всередині команди, тому що всі починають шукати вихід кращу нового, так. Інший криголам, за яким збудуватися своїми човниками для того, щоб потрапити в наступний парламент, зайняти міністерські позиції тощо. З цього моменту президент перетворюється в кульгаву качку. В умовах війни це точно не та ситуація, яку ми хотіли би отримати. Раз. Два, ця стратегічна невизначеність з приводу його другого терміну, вона конвертується як у внутрішній актив політичний для команди влади, так і зовнішньополітичний. Тому що одна справа, коли, наприклад, партнери аналітичку їм кладуть на стіл, якомусь лідеру іншої держави, перед зустрічю з Зеленським, і там написано, заявив, що більше не буде балотуватися. Він, ясно, це одна історія. А якщо там написано, має амбіції продовження другого терміну, думають, так вирогідно, з ним ще прийдеться мати справу пізніше, а з опозицією, мабуть, треба тримати зв'язки, але враховуючи це, значить, треба щось домовлятися вдовго, ну, це абсолютно інша логіка поведінки. Тому політики дуже часто не заявляють свою амбіцію на другий термін до самої фінішної прямої першого терміну і вже старту виборчої кампанії. Подивіться просто на Сполучені Штати, наприклад. Всі розуміють, що всі президенти Сполучених Штатів завжди йдуть на другий термін. Але інтрига, чи вони на нього підуть, зберігається до останнього моменту. Спеціально. Зберігається, ага. І зберігають того, те, чого немає. Де немає ніякої інтриги. Там, я коли цей картковий будинок подивився, яка там праця над майбутніми виборами починається одразу в день перемоги. Розумієте? Ну така от, ну, якщо там от якусь толіку правди показали в цьому фільмі, то я, яка там інтрига? Ну, для нас з вами, для звичайних, розумієте, може бути. Якщо говорити про партійну ситуацію в Штатах, то підготовка до майбутніх виборів починається не в момент перемоги, а через один електоральний цикл. Обираючи на перший термін президента, вже задумується через одні вибори, тобто на треті вибори, хто буде, можливо, наступником і в кого потрібно наступні 10 років грати. Але, ну, це так. Це коли є серйозна інституційна база, стала політика, вже і в Штатах це поламалося. Останні декілька циклів електоральних ми бачимо фактор Трампа, який є лише уособленням перезрілих деструктивних процесів всередині політичної системи Сполучених Штатів. Трамп не розвалює її, він просто є наслідком того, що вона має цілу низку деструкцій всередині, над якими не переформували. Я згоден. Я вам так скажу, я згоден. Він це манго якесь. Я от нещодавно на овочевому ринку купив 2 манго. З виду вони такі красиві були, такі червоні, такі смачні. Я розрізаю, а там, ну, все вони всередині повністю гниль.
Розумієте? От така от ситуація. То я так дивлюся, от він мені манго нагадує, яке я купував на овочому ринку. Слухайте, ці політичні ігри, я не розумію про правила іноді. От, наприклад, атака відбулася вже на нового главкома з боку Залужної. Випускайте Безуглу, випускайте, випустили. Я хочу зрозуміти, ну ви ж самі обрали, не призначили. А навіщо? Що ви робите? В чому сенс цієї ось маневра цього? В чому? Ви поясніть мені. Дивіться, тут поки що загадка, скажімо так, поки що відслідковуємо, тому що це одна лише і нападка в такому масивному варіанті. Ясно, що кулуарно... Так це так, слухайте, бо там не просто так, вона зрада, зрада оця вся українська тема там, вона... Концентрована зрада. Ага. Що по Содолю там взагалі все зрозуміло, то по Сирському тут вже менш очікувано, а далі там списочок іде. І по Баргілєвичу, по інших пройшлася. Ага, ага. І значну частину критики, яке воно сказало, це та критика, яку можна почути в серед військового середовища і серед воєнно-експертного середовища. Тобто там ніякої крамоли не сказано, значна частина з цього – це те, що обговорюється і відомо, ну, принаймні, в експертному середовищі, і має під собою підґрунтя. Тобто там не безпідставні слова. І отут от декілька моментів важливих. Перше, це дійсно прецедент. Людина з команди наїжджає зараз на новопризначених керівників військового відомства Генерального штабу, і які зараз повинні пов'язані напряму з президентом Зеленським. Тому що, власне, після відставки Залужного зрозуміло, що це сприймається як вже пряма відповідальність самого Зеленського, яку він взяв на себе. Тобто таке торпедування фактично тих, кому довірив Зеленський, кого поставив Зеленський. Всупереч частині суспільної думки. Тому це прецедентна історія. Другий момент. Пані Безугла, вона має широкий рівень автономності в своїх діях. Очевидно, що вона використовується як торпеда, коли потрібно знищувати репутаційно опонентів. І це в медійному полі дуже легко відслідкувати, як відбувається. І я думаю, що вона чудово це сама розуміє і використовує це як свій політичний актив у відносинах з владою в широкому сенсі і, перш за все, з Офісом Президента. Але все одно зберігає ці широке поле автономності, і, зокрема, у цієї комсомольської заліхватськості, коли вона має уявлення про те, як вірно, і, власне, всі інші думки, вони є абсолютно її побоку, перепрошую, вона йде на пролом, і готова лобом, чолом розбивати стіни. І, власне, в цьому випадку це нагадує і її персональну вмотивованість. Тому чи це продиктовано з офісу, чи це є наслідком певної зміни кон'юнктури і намагання її використати без углей, чи це просто її персональна нарваність, але те, що вона змогла проявитися, це демонструє, що все ж таки ситуація далеко не залізобетонна в цілому владі стосовно військового керівництва. Я би схилявся до того, що нарощується напруження і питання до військових стосовно тих задань, за відповідальність за які вони перед собою брали. І, зокрема, харківська ситуація, швидше всього, вона підважила репутацію військового командування в обличчях політичного командування. І, відповідно, зараз Безугла користується оцим, от її заяви є похідним від цього напруження всередині військово-політичного керівництва. О, я вам так скажу, що от цю ситуацію я дуже багато спілкуюся з військовими. Я думаю, що там наше керівництво, наша влада, в принципі, знає думку військових щодо них, майже всіх. Я думаю, ви також чули і розумієте, про що я кажу, так чи інакше. Якщо враховувати ось цю ситуацію, то цей злив негативу і ось спущення пару ось цей бік, я тоді розумію, як це працює. От. Бо якщо не враховувати цієї ситуації, там, я коли чую те, що вони говорять, ох-йох. Навіть, я розумію, що вони пройшли поріг, там всі вже друзі помирали, вони бачили смерть. Тобто вони от про такі речі розмовляють. Тоді так, да, я все зрозумію, якщо настільки накал великий у цій ситуації потрібно зливати. Інакше це якийсь цирк. Ви кажете, торпеда, а я бачу, що лежить на складі торпеда, в неї там прохудилася кінцівка, виливається паливо, це токсичне, і вона кудись полетіла сама по собі. Там, або так, розумієте, або так. Або ситуація дійсно така дуже напружена, а вона напружена. Вона напружена, і слухайте, суспільство чекає ще більше напруг. Там, да, оці P2P перекази,
А я тільки не зрозумів, 100 тисяч гривень обмежили повністю, чи кожного разу по 100 тисяч, чи всього 100 тисяч на місяць ти можеш переказати комусь. Отут я не зрозумів, потім, ну це така окрема, це не про вас, я просто ділюся, що ж напружує суспільство. Усі перекази, потім всі, ну, мобілізація йде, завжди напруга. І мені цікава ваша думка з цього, а тарифи. Ну, там, для бізнесу підняли, всім вже сказали, що продукти здорожчують, також і тарифи чекають, що здорожчують, вся ця історія. А мені цікаво, там була, слухайте, акція цих дальнобійників, ви бачили? Траса Одеса. І отут дуже цікавий момент, а що? А чим закінчилася ця історія? Отут дуже цікаво, я не побачив відеобійок. Ну, не побачив я таких відео, відео скарг, сварок також не побачив. Тобто я розумію, ну давайте вмикаємо логіку, бо мабуть були розмови. Так а що тут, я хочу зрозуміти, вони, хтось пішов на підступки чи налякали? Бо якщо пішли на підступки, ви розумієте, як працює еволюція? Да? От еволюція, мільярди років, я вчора подивився, так воно працює. Є якась тварюка, її хочуть всі зжерти. Вона дивиться по сторонах і бачить, ага, оці роблять так і виживають, оці роблять так і виживають. Я буду мімікрію робити, я буду робити, як вони. Розумієте, про що я? Тобто, якщо були якісь домовленості і про них так не кажуть, ну це ж може створити прецедент. Що ви думаєте ось цього приводу? Що там відбулося? Таємниця ось ця мене цікавить. Я думаю, що найближчим часом ми це зрозуміємо у вигляді де-факто, скажімо, того, як відбуваються відносини в цьому поприщі, оскільки з логістикою серйозні проблеми на тлі певних мобілізаційних норм, і це може призвести до серйозних дефіцитів. Поки що ситуація не розвивається по найгіршому сценарію, зокрема, через те, що є неформальні механізми, скажімо, якими це до певної міри зараз регулюється, плюс ще граничні терміни не наступили. Але, знову ж таки, це питання того, що зараз приходиться в ручному режимі розрулювати це питання на рівні різних відомств. А далекобійники – це не єдине середовище, стосовно якого є кризовість зараз управлінська. ЖКХ, всі мери жаліються на ЖКХ, що у них немає. Побутове сміття вивоз, вже проблеми є. Вже проблеми є з водіями транспорту міського, багато чого в сільській місцевості, з механіками СТО машино-тракторних станціях, ну, обслуговуванні аграрної техніки. Багато різних точок таких, і, власне, в певний момент просто накопичуються управлінські проблеми, які переходять вже з кількості в якість, і, власне, відбуваються зриви. Або у вигляді вибуху соціального напруження, або у вигляді зриву певних поставок, певних дефіцитів, які можуть створюватися, і інших наслідків фізичних. Відповідно, тут маскувати чи не звертати увагу на накопичення управлінських і організаційних провалів і недолугостей, це складніше і складніше. Вони будуть вилазити, їх потрібно вирішувати. І, зокрема, це потребує більш системного підходу і розуміння причин, а не тільки боротьби з наслідками. Вона ж дуже часто концентрується саме на наслідках. Зокрема, і мобілізаційні заходи, вони так само побудовані за тим самим принципом. Ми вирішуємо, гасимо пожежу, але не усвідомлюючи... Та отут тут питання велике. Пане Олег, в мене тут велике питання. Іде третій... Давайте так, у нас, от всі кажуть, чому ви не починали мобілізацію. Слухайте, у нас її ніхто не закінчував. Вона як почалася під час наступу російського вторгнення, так і продовжується. Просто ніхто не каже, що всі, більшість людей прийшли спочатку, і ось вони там, а потім якось немає тієї більшості. От про це потрібно говорити. Більшість в меншість перетворилася. Потрібно над цим працювати. І я тоді роблю висновок, що усі-всі відео, усі-всі потуги, от всі налякані, розумієте, налякані бусики, шмусики хапають, б'ють, а результату немає. Тоді я роблю висновок, що вся ця епопея неефективна. От як ти, що ти не роби, а воно неефективно, розумієте, якщо всі скажуться, що це не допомагає. І що той, якого туди притягнули, перетворюється, як та карета в тикву на СЗЧшника. Там, чим ближче ось до цього, до межі фронтової. І неефективно. Тоді що? Я роблю висновок, ага, так може ефективність в чому іншому? Слухайте, там такі кошти, я чув такі розціночки, мене зацікавили, там, що відбувається зараз. Я хочу помилятися, я хочу, щоб ті люди помилялися. Я не бачу ефективності.
Щоб корова давала вдвічі більше молока, треба якісніше організувати процес, а не намагатися її вдвічі менше годувати і вдвічі більше доїти. Це стосується всього, починаючи від освіти, податків, мобілізаційних заходів, розбудови інфраструктури, абсолютно у всіх сферах. Але, на жаль, прості рішення, які на поверхні, вони зазвичай виглядають як давайте вдвічі менше годувати і давайте вдвічі більше доїти. І здається, ну тоді математично результат аж в 4 рази економічно буде кращий. А на виході він завжди нижчий, ніж був на початку. Треба підходити до складних питань з розумінням усієї складності, а не намагатися шашкою, постфактумно і від плеча намагатися їх вирішувати. Це косплей Microsoft системи. Ви чули останні? Вони скуповували останній рік ці ігрові студії, скуповували, а потім замість того, щоб напрягти їх, щоб вони ігри робили і продавати, звітували про те, у нас прибутки, а як ви до прибутків прийшли? А ми всіх звільнили і скоротили витрати на зарплати. Ну це якась маячня, ну слухайте. А так, що то потім з нових будемо наймати? Оце якийсь косплей Майкрософту, я бачу. Це не тільки Microsoft стосується, взагалі це в менеджменті корпорації дуже відома практика, ганебненька. І коли менеджмент розуміє, що вони можуть витягти результати зі зростанням, то вони беруть просто ріжуть частину видатків. Причому часто це робиться під кінець року, ріжуться видатки для того, щоб вийти в хороший плюс, отримати за це бонуси. І на наступний місяць повернути частину з цього ж знову таки видаткову частину. Ну але це вже хитрощі не безвідповідального чи там негідницького менеджменту. А то на рівні держави, на жаль, це все має куди значніші наслідки для безпеки, для оборони, для життєдіяльності людей. Бо менеджмент в публічному секторі він працює не на те, щоб доходу було більше. Задача держави не заробляти, задача держави забезпечити життєдіяльність людей. Цьому є різниця з корпоративним сектором, а життєдіяльність людей вимірюється куди значно більшою кількістю критеріїв, і значна частина з них не мають свого прямого фінансового чи економічного еквіваленту. А вони вирівнюються задоволеністю життя, рівнем щастя, рівнем оптимізму, готовністю жити на цій території і розвивати вдовгу свої бізнеси, готовністю того, щоб діти жили на цій території, а не мігрували, і багато інших параметрів, яких немає в корпоративному секторі. Тому, власне, тут бухгалтерію просто під кінець року неможливо взяти і створити ілюзію зростання. Тут зростання люди відчувають кожного дня на своїй шкірі. Або є зростання, або є деградація. Ну тут ще я хочу сказати, що владі потрібно задумислюватися і чути людей, про що вони шепочуть на своїх кухнях зараз. Про що вони розмовляють між собою, потрібно дослуховуватися до цієї історії. А ще я дивився позавчора фільм, думаю, а подивлюся, як там було у Кореї, Південній Кореї під час війни, що там було. Там був у них, слухайте, у них там був, я не пам'ятаю усіх там імена, оці корейські, був президент, який зустрів війну. Там і тут диктатор, вони називають його диктатором. Він зустрів перший термін, він перейшов на другий термін, і там вся підтримка. І саме цікава ситуація в кінці відбулася. Коли він вирішив іти на третій термін, він всім оголосив там корейцям, що у нього 100% підтримка. І в той же самий день вимушений був втікати, бо почався великий бунт. Тобто історія є. Я хочу, щоб всі дивилися в цей бік і розуміли, що як до чого там куди. Куди рухається. Дякую. Дякую, пане Олеже, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Навзаєм, нас добре. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка Тензадочка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.